В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Найбільшу за роки незалежності субвенцію від держави на будівництво та реконструкцію комунальних доріг отримала Рівненська область. Її сума – 104 мільйони гривень. Мова йде про ті дороги, що знаходяться у межах населених пунктів. Користь від такої державної підтримки, переконують чиновники, відчують не тільки селяни, які замість болота зможуть ходити нормальною дорогою, а й будівельники та підприємства. Адже одні матимуть роботу, а інші – змогу реалізовувати будматеріали місцевого виробництва. Більше про це Іван Марчук. Це село Маща Костопільського району. Ще донедавна майже 900 метрів бездоріжжя, яке вело до кладовища, створювало селянам шалені незручності. В останню дорогу людину відправить, нерівності, грязь, а як душі підуть, взагалі доїхати не можна. Люди на сходці визначили, поставили питання перед виконкомом сільської ради, ну, звичайно, сільська рада поставила перед адміністрацією це завдання, ну, просьбу, і відповідно вона дорога побудована. Тепер дорога до кладовища Білощебенева. Її районна фірма-підрядник зробила за 2 дні. Робота разом із місцевими матеріалами обійшлась у 160 тисяч. Підрядники кажуть, цього року робили дорогу за іноземними технологіями, тобто не вкатували кожен шар матеріалів окремо, як колись, а стелили уже змішаний матеріал. Запевняють, це робить покриття значно міцнішим. Кожен сільський голова, якщо буде ще гарно за її доглядати, 10-15 років цієї дороги вистачить таку легенько. Її ще грідрувати раз хоча б 4-5 років, то ще й більше прости. А це у Мащі стелять ще одне білощебеневе покриття на одній із сільських вулиць. Колись була дорога тут, страшне болото. Зробили по чуть-чуть зробили. Цього року лише у Костопільському районі заплановано зробити 26 білощебеневих доріг. Станом на початок серпня половина уже готова. Ми по інших сільських радах вже плануємо класти асфальт. Це Злазненська сільська рада, ще деякі сільські ради. Ось це. Після цього вже можна класти асфальт. У 2013-му, каже керівництво області, Рівненщина отримала найбільшу за часи незалежності субвенцію на комунальні дороги – 104 мільйона гривень. А разом із місцевими коштами видатки на ці потреби цьогоріч складуть понад 150 мільйонів. Таким чином мають намір виконати поставлені президентом завдання. На даний час вже частина доріг зроблена, порядка десь більше як на 50 мільйонів. Гривень і продовжуються роботи. Кожен рік ми практично робимо до 300 кілометрів білощебеневих доріг і ремонтуємо частину асфальтних доріг, які необхідно в першу чергу зробити. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Місцева продукція стає популярною на зарубіжних ринках. Цього року Рівненщина торгувала майже сотнею країн світу. Понад третину продукції ми відправляли в держави СНД, ще майже стільки ж країни ЄС. Найчастіше місцеві підприємства співпрацювали з Росією, Польщею, Туреччиною, Німеччиною та Білоруссю. При цьому область продала іноземцям більше, ніж закупила за кордоном. Найкраще іноземці купували місцеві будівельні матеріали, зокрема щебінь та цемент. Популярною також за кордоном є наша продукція хімічної та деревообробної промисловості. Загалом за півроку обсяг експорту становить майже 188 мільйонів доларів США, тоді як імпорт – 126 мільйонів. Сотні нових контейнерів для збору сміття та 2 авто для їх вивезення. Своїми обновками похвалилось КТП 1728 – комунальне підприємство, яке сьогодні обслуговує чверть міста. А ще, кажуть, з минулого місяця вивозять відходи на сміттєпереробний завод і вже в найближчих планах хочуть встановити на своїй території обслуговування контейнерів для роздільного збору сміття. Однією з перших комунальні обновки бачила Оксана Жужельська. Старі та пошарпані, але це їх останній робочий день. Ці сміттєві контейнери прикрашали двір будинків на вулиці Струтинської останні 7 років. Проте мешканці на роботу комунальників не нарікали і просто чекали покращення. Проплата майже 100%. Тобто люди в нас такі свідомі, гарно платять. Ми на сьогоднішній день абсолютно не маємо ніяких зауважень, не маємо ніяких претензій до КТП 1728. Дуже гарно працюють. За таку свідомість комунальники людям віддячили.
Підприємство закупило нові контейнери Євростандарту. Тепер, кажуть, біля смітників смердітиме менше, а тварини не розноситимуть сміття. Першими нові контейнери ставлять там, де споживачі справно платять. Загалом нових смітників сотня і обійшлися вони у 250 тисяч гривень. У нас на балансі є всіх контейнерів, на балансі підприємства є 304 штуки. Із них 239 – це Євростандарту, які ми закупляли на протязі 2007-2009 років. А це вже купили, що нам хватить на всіх наших споживачів. Крім того, услід за Санкомом модернізувати свою базу обіцяє КТП 1728 і у питанні роздільного збору сміття. А от щодо вивезення відходів, питання вже вирішене. З минулого місяця комунальне підприємство вивозить все на сміттєпереробний завод. Нам це вигідно сьогодні, у нас великі затрати йдуть по екологічному податку, а ми вже возимо сміття на сміттєзвалищний завод. Окрім нових контейнерів, КТП 1728 придбало ще й два авто. Кременчуцькі МАЗи обійшлись міському бюджету у 1 390 000 гривень. І от-от мають поповнити транспортний парк підприємства. Роботою комунального підприємства міське керівництво лишилось задоволене. Кажуть, з новим керівником вдається і борги гасити, і з кризи КТП потихеньку виводити. КТП починає процвітати, ще, можливо, слово не зовсім підходить, але розвиватися в тому напрямку, як нам потрібно. КТП працює з прибутками. За перше півріччя в порівнянні з минулим роком ці прибутки збільшились на 405 тисяч гривень. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День». На 50 мільйонів гривень збільшилися власні доходи місцевих бюджетів на Рівненщині за перше півріччя цього року. Так, до обласного бюджету за півроку надійшло понад 665 мільйонів гривень, що становить 104% до запланованого. Піврічний план з наповнення казни перевиконали у Березнівському, Гощанському, Дубенському, Корецькому, Костопільському, Острозькому, Радивилівському, Рівненському районах та у місті Кузнецовську. Це стало можливим завдяки збільшенню надходжень податків на доходи фізичних осіб та плати за землю. При цьому проблеми із наповненням місцевого бюджету постали у Млинівському районі. Ми реально, за виключенням декількох територіальних одиниць, виконуємо дохідну частину місцевих бюджетів не тільки за півріччя, а й за 7 місяців. І не бачимо проблем року в цілому по рокові. Друге, це що ми готові і профінансуємо всі видатки, які передбачені видатковими частинами всіх місцевих бюджетів. Три десятка жителів Рівного, а також Дубенського, Млинівського та Демидівського районів змогли особисто поспілкуватися із керівником департаменту ДАІ Міністерства внутрішніх справ України Володимиром Остапковичем. Під час прийому громадяни запитували здебільшого про наслідки порушень правил дорожнього руху, умови проходження технічного контролю транспортних засобів та про правила безпеки пасажирських перевезень. Підводячи підсумок зустрічі, Володимир Остапкович підкреслив, що виїзні прийоми громадян керівництвом департаменту ДАІ МВС України буде проводити і надалі. Їх мета – вивчення рівня організації службової діяльності та оцінка ставлення населення до працівників Державтоінспекції. Починаючи з 2010 року, а при розлученні рішення суду є остаточним документом, що підтверджує розірвання шлюбу. Однак, як виявилося, це не спростило цієї процедури. Відтак, у позовних заявах жінки забувають вказати про бажання повернутися на дівоче прізвище, і це спричиняє додаткову тяганину. У реєстраційній службі зазначають, що в області з початку року до РАЦСу із заявою на повернення на дошлюбне прізвище звернулося вже майже 200 людей. Продовжить тему Тетяна Климчук. З початку 2013 року майже 200 жителів області змінили власне прізвище, ім'я або по батькові. У порівнянні з минулим роком ця цифра значно зросла, зазначають у реєстраційній службі. Причому зміни насамперед стосуються прізвищ. Усе через законодавчі нововведення під час розірвання шлюбів. Для виконання рішення суду про розірвання шлюбу громадянам не потрібно звертатися до органів державної реєстрації актів цивільного стану, тому що рішення суду є остаточним документом, який підтверджує розірвання шлюбу. Але якщо в цьому рішенні суду не вказано, що другий з подружжя, який змінив при шлюбі прізвище, хоче повернутися на дошлюбне прізвище, то в спрощеній процедурі зміни прізвища така особа не підлягає. Тобто, подаючи заяву на розлучення до суду, жінки зазвичай не вказують про своє бажання повернутися на дівоче прізвище. І як результат отримують додатковий головний біль. Після судової тяганини їм доведеться пройти також низку процедур ще й у РАЦСі. Триває розгляд заяви на зміну прізвища незалежно від причин, які спонукали до цього кроку, від 3 до 6 місяців. Задовільняють бажання не усіх. Підставою, коли може бути відмова, це недостовірність
відомостей, неправдиві відомості, вказані в заяві. От за моєї практики було таких кілька випадків, коли в людей була судимість, але вона була погашена, і люди не вказували про це, і при перевірці вияснялося, і людям відмовляли. Так що, якщо навіть щось таке є, краще в заяві про це вказати. А от коштує зміна прізвища, імені чи по батькові недорого – 5 гривень 10 копійок. Якщо ж людина іде на цей крок вдруге, ціна питання зростає в десятеро. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Приймальні комісії усіх вищих навчальних закладів оприлюднили перший список абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на навчання за кошти державного замовлення. Як повідомили з управління освіти і науки облдержадміністрації, у вищій області подано трохи більше 49 тисяч заяв при державному замовленні, у 7 разів меншому. Найбільше подано заяв до РДГУ – 14,5 тисяч, майже стільки ж до водника. На третій сходинці зі значним відставанням – Острозька академія. Серед приватних вузів лідером є МГУ, куди подали документи майже 3 тисячі молодих людей. Серед освітніх закладів першого-другого рівня акредитації, а вступники найбільше зацікавились Рівненським медколеджем. Туди подано трохи більше 2 тисяч заяв. Далі йдуть автотранспортний та аграрний коледжі. Чотири золоті медалі упродовж півроку здобула рівненська легкоатлетка Наталія Прищепа. Після тріумфу на зимовому чемпіонаті України у Сумах вихованка тренерів Михайла Романчука та Андрія Пепіляєва вибрала також 2 золота на літніх чемпіонатах України у Ялті та Донецьку. Втім, головним досягненням спортсменки стала медаль найвищого ґатунку на юніорському чемпіонаті Європи в італійському Рієтті. Детальніше про перемоги Наталії Прищепи далі у сюжеті. 18-річна Наталія Прищепа легкою атлетикою займається упродовж 6 років. За цей час спортсменка випробувала себе на різних дистанціях, втім зупинилася на 1,5-кілометровій. Починала я з дистанції 400 метрів і 800, і переходила, потім почала бігати 800, 1,5 кілометра і зупинилась на дистанції 1,5 кілометра. 2013 рік став для Наталії Прищепи більш ніж вдалим. На коронній дистанції у 1500 метрів легкоатлетка здобула золоті медалі на зимовому та літньому чемпіонатах України у Сумах і Донецьку. Срібну нагороду на командному чемпіонаті України у Ялті. Найціннішим же став тріумф на європейській першості серед юніорів в італійській Рієті. Вона в позапрошлом году уже выступала на юношеском чемпионате мира, в прошлом году на юниорском чемпионате мира. И результаты, которые были показаны в прошлом году, в позапрошлом году, они постоянно росли. И с учетом этого, на этот год мы уже планировали медаль на чемпионате Европы среди юниоров. Головними конкурентками рівнянки у фінальному забігу на чемпіонаті Європи, його кадри на ваших екранах, стали росіянка Олександра Гуляєва та полячка Софія Еннауї. Вирішальними у боротьбі за золото стали заключні 200 метрів дистанції. Зрештою, перемозі рівненської легкоатлетки не завадив навіть дощ. Готувалися, що основна боротьба буде на останніх 150 метрах. Ну, в принципі, так воно і вийшло. Несмотря на те, що був спочатку медленний біг, начала убегать россиянка, почувствовала, что она сильна на тот момент. Но Наташа в это время контролировала ситуацию именно по полячке. Россиянка в итоге осталась сзади. И основная борьба так и пошла на последних 200 метрах между этими двоими. Ну, на последній сотні вже було видно, що Наташа виграє. За словами чемпіонки, така впевнена перемога на євроарені стала для неї дещо неочікуваною. До цієї пори я ставила мету хоча б попасти в призи на чемпіонаті Європи. Склалося трошки краще, ніж я хотіла. Я виграла чемпіонат Європи. У 2016 році я дуже хочу виконати норматив і потрапити на Олімпійські ігри. Окрім Наталії Прищепи, рівне на чемпіонаті Європи представляла ще одна спортсменка – Катерина Климюк. Щоправда, їй у боротьбі за медалі пощастило менше. В естафеті 4x400 метрів вона стала четвертою. Роман Сверида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День». Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою, нехай вам щастить. До побачення.